День незалежності у Дніпрі завершився виступом легендарного українського гурту «Океан Ельзи». Тисячі людей із різних куточків країни зібралися на Дніпро-арені, щоб послухати пісні улюблених виконавців. Геннадій слідкує за творчістю океанів вже чверть століття. Відвідує майже кожен виступ. Лише у 2019-му це вже 9-й концерт, на якому чоловік відривається на повну. Згадує часи 90-х. Така неформатна на той час група «Океан Ельзи» не допускалась на телебачення. І тоді не було ж Ютуба, не було інтернету. Тоді можна тільки було шукати касети, ті, хто постарше розуміють, про що я кажу, шукати касети в кіосках, касети переписувалися з однієї на другу, це є в тому разі, якщо група була популярна. Більшість фанів були у вишиванках та з великими українськими прапорами й аквагримом на обличчях. Ольга прийшла на концерт разом із сестрою та її хлопцем. Очікують почути улюблені хіти та вкотре насолодитися новою піснею «Човен». Дуже полюбляємо його творчість, тому що він надихає нас на нові відкриття, він дуже гарно співає. Я сама співаю його пісні, дуже його обожнюю. А ось цей юнак приїхав із Ужгорода до нашого міста, щоб разом із своєю коханою відсвяткувати незалежність країни саме на концерті. Столько людей, як на «Океан Ельзи», столько українців збирається в місті, більше ні на одному фестивалі України або концерті нету. Тут прям, це дух України, везде прапор, два цвіта, тобто вот. Тисячі маленьких вогників, національні прапори, запал емоцій і фантастична атмосфера. Все це – невід'ємні символи будь-якого концерту «Океану Ельзи». Перед виходом на біс Святослав Вакарчук разом зі своїми шанувальниками виконав гімн України. Яна Степаненко, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».